Перша карпатська літня школа з біохімії відкрилася у Івано-Франківську. Вона покликана розширити кругозір і мобільність студентів та молодих вчених. Для них передбачені лекції, дискусії та практичні заняття в лабораторіях. Ректорат Прикарпатського національного університету сподівається, що літня школа сприятиме практичній реалізації наукових проєктів. Наша мета – поділитися з слухачами школи можливістю, тими підходами, які в нас є, для того, щоб не тільки вивчати негативну дію цих шкідливих частинок, але і розуміти, яким чином організм може від них захищатися, яким чином підвищити захисний потенціал з тим, щоб вони заподіяли менше шкоди. Літню групу складає 25 студентів – біохіміків з усіх регіонів України. Упродовж тижня вони досліджуватимуть вільно-радикальні процеси у живих організмах. Об'єкти хімічних дослідів – пекарські дріжджі, плодова мушка та риби. Учасники школи сподіваються поглибити власні практичні навички, дізнатися більше про біохімію. Професорами якось так відразу контакт пішов такий з молоддю. Це дуже важливо, тому що все-таки старше покоління, їхній досвід, він не має ціни. А нам ми ще мусимо сотні прибірок перебити, щоб принаймні половину з цього зрозуміти, що вони вже опублікували. Організаційний комітет сподівається, кожний слухач літньої біохімічної школи зможе отримати додаткові знання, набути наукової практики, завести контакти з колегами з різних регіонів України. Вікторія Гордієнко, Оксана Середюк, Владислав Петриченко. Новини на Вежі.